Мільярди на приборкання коронавірусу. Інформаційне агентство РБК опублікувало список відомих бізнесменів, які найбільше фінансують програми боротьби з пандемією. З-поміж них – Джек Дорсі. Засновник Твіттера виділив чверть свого статку – близько 1 мільярда доларів, а фундатор Майкрософт Білл Гейтс пожертвував майже 100 мільйонів доларів. На ці кошти лікуватимуть пацієнтів в Африці та Південній Азії. Засновник торговельної платформи Alibaba Джек Ма вже надав 14,5 мільйонів доларів на розробку вакцини. Серед світових меценатів і засновник компанії SCM Рінат Ахметов на закупівлю експрес-тестів і іншого обладнання пожертвував 300 мільйонів гривень. Це майже 11 мільйонів доларів. Це найбільша приватна допомога, виділена на боротьбу з коронавірусом в Україні. Дизайнер і засновник Дому моди Італії Джорджо Армані спрямував для двох шпиталів та дослідного інституту в Римі та Мілані майже 1,5 мільйона доларів. А відомий американський фінансист Джордж Сорос виділив понад 1 мільйон доларів на боротьбу з коронавірусом у Будапешті, де народився.